Доброго дня, наші шановні підписчики! Сьогодні ми вам хочемо показати, як ми робимо шубу. А шубу ми будемо робити з таких продуктів. Тут нам, для цього нам треба буде сельодка, ми вже її показували, оселедець. Далі у нас там три картошини. Три картошинки. Два буряка і дві морквинки. Але по черзі буде спочатку йти оселедець. Зараз ми його будемо різати. Нарізаємо оселедець кубиками. Зрозуміла, Анжел? Кубиками? Да. Да. О, прекрасно. Молодчинка. Викладаємо на блюдо. Так, щоб було в один слой. Рівномірно. Вірно. Викладаємо оселедець, уже порізаний кубиками, викладаємо його в один слой, так? І обично завжди я кладу слідуючий слой, я кладу цибульку. Але можна робити і без цибульки, оскільки в нас цибулі немає, тому ми сьогодні зробимо без цибулі. Слідуючий ряд у нас буде майонез. В шубі я кожний слой змазую майонезом, воно тоді смачніше. Розмазуємо рівномірно, щоб по нашій мисочці воно було розмазано рівномірно. Слідуючий слой у нас буде картопля. Ось яка красива у нас вона. На тертушечку, на крупну. Ось Анжела зараз покаже, яка крупна терка у нас. На крупну ми її. І розподіляємо. Розбираємо. Точно так же розподіляємо. Бач, Анжел, учись. Учися? Так. Да. Молодчинка. А потім ми розподілимо її по всій нашій оселедцю, по всьому. Ми розподілили картоплю. Нашу потерту картоплю? Так, да, на оселедець. Так, а тепер помажемо знову помажемо майонезом. Так, звичайно. Так. Тепер ми беремо моркву і точно так же на тертушки. На крупну тертушечку натираємо. Ось отак ми розподілили моркву на майонез. Знову змазуємо майонезом. Далі в нас буде останній слой. Це в нас буде чуть пізніше буряк. Зараз ми розмазуємо по всій основі, так сказати. Ну, по нашій будущій шубі, так. Да. Щоб воно було на все блюдо. Натираємо буряк і це все в основу. Розкладаємо зверху бурячок. Воно буде дуже симпатично, коли ми потім його змажемо, і буде прелєсно. Хотіла сказати, чому називають оселедець під шубою. Ти зрозуміла, Анжел? Да. Та тому, що ми на низ поклали оселедець, так? А потім наверх йому вділи шубу. От оця картопля, морковка, і в кінці кінців бурячок, вітамінна шуба в нього така от. Далі ми знову візьмемо майонез. І тепер зверху сіточку. Можна не жаліти, тому що він потім впитається, і воно буде дуже смачно. Це майонез?
Я вообще то хотіла сказати, що я майонез рекомендую брати без консервантів, без барвників, а саме найкраще, звичайно, зробити самим. Ми робили, виходить, дуже смачний майонез. Береш яйця, гарчицю, олія, виходить прекрасний майонез. Зараз ми розмазуємо по всьому нашому бурячку. От і виходить. А потім ще украсимо, ми все-таки вирішили з Анжелою, що ми візьмемо туди солоних огірків, для того, щоб прикрасити його, щоб була шуба. А як майонез робити, ми покажемо в слідуючому відео. Обов'язково, звичайно, покажемо. Все, ось ось яка красива, готова наша шуба. І ми для... Прикрашаємо її вкусу. Солоними огірочками. Да, для вкусу. А вони дають, да, вони дадуть чуть-чуть якийсь цей і трошки симпатичніше стане. Приємного всім апетиту. Да, смачного. Бон апеті. Коли ми з тобою почнемо французький вчити? Всім приємного.